Вітаю, глядачі, в ефірі програма «Політика UA». Ми будемо говорити про новий політичний сезон. Гостем нашої студії є народний депутат України, який представляє позицію фракції Народного фронту Михайло Хміль. Пане Михайле, я вітаю вас у нашій студії. От, власне, які враження від початку сесії п'ятого скликання? Ну, насамперед скажу, що на відкритті сесії, осінньої сесії, був присутній президент. Прозвучало так само звернення Голови Верховної Ради України. І що з виступу Голови Верховної Ради України, що з виступу президента, ми це почули і хочу ще раз наголосити, що ми є парламентом воюючої країни. І в першу чергу... принаймні, спікер і президент закликали для те, що сьогодні потрібно об'єднувати сили на благо мобілізувати, країни. Об'єднувати всі державотворчі сили. Державницькі сили на консолідацію, на порозуміння, тому що відкривати другий фронт всередині країни – це, не знаю, чи гірша небезпека, але це теж велика небезпека для України зараз. Чи ви тому відчули вже ефективну роботу, пане Михайло? Ну, робота триває, і скажу вам, позитивні голосування ми спостерігали і в вівторок, ми спостерігали і вчора. Сьогодні відбулося кілька позитивних голосувань, що стосується законів про дерегуляцію. Я, як, зокрема, секретар комітету з питань промислової політики і підприємництва, мені приємно, що відбувається певна спадковість в діях уряду і питання децентралізації, які були закладені ще урядом Арсенія Яценюка, мають місце і продовжуються в уряді Володимира Борисовича Гройсмана. Але хочу вернутися знову ж таки до, так би мовити, важливості, першочерговості тих законопроєктів, які варто і на наш погляд, як фракції, мене зокрема, які ми будемо наполягати на першочерговій важливості для голосувань. Оскільки я кажу, ми як парламент воюючої країни, ми не можемо закривати очі на стан і обороноздатність нашої країни. Та? Я разом з головою комітету з питань оборони і безпеки Сергієм Пашинським, зокрема, ми об'їхали місяців два назад підприємства оборонної промисловості в Львівській області. Та бронетанковий завод, ми відвідали підприємство «Авіаційний ремонт» і підприємство «Лорта», яке працює на військово-промисловий комплекс. Враження, я вам скажу, від відвідин цих підприємств не найкраще. Тобто потенціал підприємств є достатньо хороший. Трудові колективи здатні виконувати серйозні завдання, але оскільки не виконано державне оборонне замовлення, не те, що в повному обсязі, воно виконано взагалі на, станом на зараз, відсотків на 20, почалась була заборгованість по зарплаті на підприємствах, то для мене, як для депутата, який представляє, скажімо, парламент, країна, якого знаходиться в війні, та, з агресором, це в принципі незрозуміло. Та, звичайно, для мене, я кажу, як для секретаря комітету з питань промислової політики, мені хочеться і мені там комфортно працювати в економічних законах, які стосуються там тої ж самої дерегуляції, які стосуються покращення там інвестиційного клімату для бізнесу, для залучення інвестицій. Але поки ми не вирішимо це питання... З власними підприємствами, особливо оборонного характеру. Поки ми не вирішимо питання, в принципі, наявності агресора на окупованих територіях, то і, а тим більше, скажімо, ми бачимо зараз велику концентрацію особової техніки і особової сили і техніки близу кордонів з Україною Російської Федерації, наводяться цифри від 100 до 120 тисяч особового складу, то це все є такими факторами, які далеко не сприяють позитивному, скажімо, інвестиційному іміджу на території країни. А що робити з цими оборонними підприємствами? Верховна Рада може втрутитися в це питання? Може, безумовно, і було кілька спроб, як реально втрутитися.
в дану історію, це, я думаю, ви пам'ятаєте, разів 5 була спроба проголосувати закон про спецконфіскацію, де кошти, які практично так, знайдені, кошти є на рахунках в Ощадбанку, але треба додаткову можливість для залучення їх до державного бюджету. Кошти майже 50 мільйонів гривень. Це одне з джерел, але я хочу нагадати тим депутатам, які, скажімо, не голосували за цей законопроект, що саме ті кошти були закладені і в проект доходної частини бюджету на 2016 рік. І якщо їх немає, тому ми розуміємо зараз, чому державні оборонні підприємства не можуть виконати свої замовлення. Це просто немає фінансування. Тому до кінця 2016 року вирішити це питання вдасться? От, власне, от, за вашими прогнозами. Я сподіваюся, що вдасться, тим більше, що я бачу, що з виступу президента чітко прозвучала політична воля президента, щоб цей закон був проголосований. Тобто врахувати всі запобіжники і розробити будь-яку формулу, яка влаштує депутатів і зал підтримує, власне. Безумовно, тому що, звичайно, можна там апелювати, що в законі є там якась така норма, там інша норма, яка не зовсім там чітко чи коректно прописана, але мені здається, що це все відмовки, тому що проголосувавши закон в першому читанні, при бажанні до другого читання в комітеті можна всі ті зауваження було викласти в письмовій формі, можна було за них проголосувати, і закон би вже вступив в силу, і можна було розблокувати це. Але це просто не було політичної волі. Як ви думаєте, після виступу президента ситуація зміниться? Я сподіваюся, що зміниться. Я сподіваюся, що зміниться. Я кажу, ми чітко почули всі, не тільки народні депутати, це громадські журналісти, почули акцент президента на важливості прийняття цього законопроекту. Тому я думаю, що це зараз питання часу, коли ми його будемо розглядати і коли ми його проголосуємо. Оскільки ви представляєте, є секретарем комітету з питань промислової політики, от на сьогодні із актуальних питань також питання створення в Україні індустріальних парків. І з цього приводу я знаю, що ви є автором чи співавтором відповідного. Дякую за це питання. Правда, так. Я скажу, що в минулому році ми розгорнули таку досить активну діяльність по втілені в Україні одного як з механізмів залучення інвестицій в українську економіку, це через систему індустріальних парків. Велика робота була проведена по прийняттю першого законопроекту, чи верніше внесення змін в законопроект щодо зняття регуляторних бар'єрів для діяльності індустріальних парків. І зараз ми вийшли вже на таку, я би сказав, досить фіналізовану стадію про певні преференції для тих інвесторів, які в такий складний політичний час для України готові і декларують можливість розвивати свої підприємства в Україні. Зараз в порядку денному стоїть два законопроекти 2554 АД. Хочу нагадати, що це вже є, скажімо так, спільний законопроект не тільки нашого комітету, там мене як співавтора. Це вже є спільний проект закону разом з комітетом податкової і митної політики Ніни Петрівни Южаніної і законопроект 2555 АД щодо змін податкові і митні кодекси про надання певних преференцій для учасників індустріальних парків. Це не треба тут вигадувати якогось там надзвичайного чи відкривати там заново велосипед. Це той шлях, якими пройшли країни Східної Європи, та ж сама Польща, Угорщина, Чехія, Латвія маленька. Я був там буквально ще року назад немає. Невеличка Латвія, яка на своїй території там по кількості населення це десь як Львівська область і така сама по території, але там 9 великих промислових індустріальних парків. Ми це в першу чергу розглядаємо як
Якщо порівнювати з Україною, от скільки в Україні на сьогодні діє таких парків? Згідно норм закону, який є про індустріальні парки, зараз в державному переліку індустріальних парків, яке веде Міністерство економіки, є 14. Є як приватні, є індустріальні парки, які знаходяться на землях комунальної власності. Наскільки виправдовує себе такий проект? Ну, він себе оправдав, я кажу, в країнах Східної Європи, Польщі, він себе оправдав в Чехії, він себе оправдав в Словаччині. Словаччина, наприклад, скажу, що це була країна, яка після роз'єднання з Чехією практично був сільськогосподарський придаток, може, не зовсім коректне слово звучить, територію, сільськогосподарською територією. Зараз по кількості, наприклад, вироблених автомобілів на душу населення, ця країна займає перше місце в світі. Всі ключові фірми автомобілебудування, BMW, Audi, Mercedes, Renault, Peugeot, це всі машини зараз складаються на території Словаччини. І завдяки цьому, скажу, що середня заробітна плата в Словаччині виросла до 970 євро. От якщо ви порівнюєте, думаю, з Польщею, у Польщі 9 індустріальних парків. Ні, в Латвії 9. В Латвії 9, в Польщі 72, якщо я не помиляюся. В Україні на зараз 14, але ми наскільки... Наскільки їх робота є ефективною? Ми зараз настільки на початковій стадії, що це просто так, відведені земельні ділянки, куди ми зараз хочемо, щоб долучилася також держава, органи місцевого самоврядування, щоб підвести мінімальну інфраструктуру, тобто комунікації, для того, щоб інвестор міг розуміти, що він приходить там і не в чисте поле будує підприємство. От при такому спільних зусиллях органу місцевого самоврядування, державної влади, державного бюджету, потенційних інвесторів, такий проект, я вважаю, що буде успішним, і він є абсолютно реальний для нас. Два законопроекти, які сьогодні знаходяться на розгляді у Верховної Ради, стосуються преференцій для учасників індустріальних парків. Це зміни до податкового і митного кодексів. Я вже називав їх 2254 АД і 2255 АД. Які преференції передбачаються в цих законопроектах? Для учасників індустріальних парків передбачено, що протягом перших 5 років відсоткова ставка сплати податку з прибуток становить 0. На других 5 років до 10 років, тобто від 5 до 10 років, податкова ставка 50% від діючої податкової ставки, яка буде. Якщо там прийняти зараз, то це буде 9%. За такого пільгового оподаткування на перспективу, от на вашу думку, яку кількість таких парків можна буде відкривати на території України? На який відсоток вийти? Ну, я не хочу зараз прив'язувати, скажімо, територіально і кількісно там до якоїсь цифри. Ми можемо там по країнах подивитися та інших там. Діючих в Туреччині, які там одна з найактивніших пішла по цій програмі розвитку країни. Їх є 147 діючих індустріальних парків. Маленькій Чехії є 148. Скільки ми можемо в нас зробити? Ну, я думаю, що це залежить від нас, від тих кількості потенційних інвесторів, які до нас підуть. Але я думаю, що це від 50 і більше ми можемо це розглядати. Про преференції, ще які передбачені в іншому законопроєкті, йдеться про звільнення від ввізного мита на обладнання, яке буде використовуватися для виробництва на території, яке буде здійснюватися на території індустріальних парків. А так само... Також на певний період часу? Звільнення від мита? Ні, звільнення від мита 100%, і я вважаю, що це абсолютно правильно. Нам треба... На постійній основі? На постійній основі. Стосовно податку на додану вартість ПДВ, то для учасників ми передбачаємо відтермінування сплати податку на прибуток на 5 років. Була там ідея про нульову ставку податку, але зупинилися на тому, на відтермінуванні податку на прибуток, податку на додану вартість, відтермінування його на 5 років. Так само передбачено звільнення від сплати пайового внеску для розвитку місцевої інфраструктури. Тобто нам треба зараз відкрити максимально зелене світло для інвестора,
Бо інвестор А – це вкладення коштів в наші території, це робочі місця, це можливість наших людей заробляти. І в питаннях, які лягають, так би мовити, суміжно з законами про децентралізацію, ініціаторами індустріальних парків може виступати тільки орган місцевого самоврядування. Тобто орган місцевого самоврядування розуміє, чи йому потрібен інвестор на його території, чи ні. Якщо буде 2-3 заводи, то я думаю, що об'єднані територіальні громади будуть розуміти, що це для них суттєве доповнення до їхніх місцевих бюджетів. Ну і на своєму рівні вони вже повинні займатися пошуком інвестора, створювати, ну, принаймні держава створює на державному рівні умови для інвестора. Нам треба зараз виконати перед ними певну місію. Та? Нам треба зараз створити умови, щоб інвестор пішов в країну. А вже завдання наступного етапу, щоб, скажімо, там, конкуруванням органів місцевого самоврядування, які вони будуть там пропонувати кращі умови для інвестора, щоб він обрав саме їх територію, там, а не територію сусідньої області, грубо кажучи. Пане Михайло, але мова може йти і не лише про зовнішнього зарубіжного інвестора, може бути і внутрішній безумовно. Інвестор. Безумовно, це передбачено, що це всі такі самі пільги передбачуються тоді і для внутрішнього інвестора. Є, наприклад, цікавий проєкт по Київській області, де оператор індустріального парку, який має свої виробничі площі на території в межах міста Києва, він буде переносити свої виробничі потужності за місто. Тому для великих міст це також є інструментом вирішення питання, скажімо, під житло і так далі. Я думаю, що нема великого там задоволення в жителів великих міст, що на їхній території там якийсь здоровенний там виробничий комплекс, збудований там в 30-х чи там в 50-х роках, і який, крім забруднення, зараз особливої там користі від нього немає. Краще таке виробництво, як це по всій Європі, там виносити за межі міста і сучасними новими технологіями зводити такі виробничі комплекси, а ті об'єкти використовувати для інших цілей там. Будувати там житло, інфраструктурні об'єкти, соціальні об'єкти, розважальні якісь заклади, пане культурні, Михайло, освітні. Ми говоримо про те, що ці виробничі об'єкти виносимо за межі великих міст. А от що стосується, наприклад, маленьких міст, сіл, там, селищ, тобто ці індустріальні парки будуть відкриватися взагалі на чистому місці? Поруч, наприклад, з тим же селом, але не на території населення. Є дві логіки дій і два принципи створення індустріальних парків. Є так звані проекти Greenfield, то ми зараз саме про них говоримо. Тобто це чиста територія, куди треба вкласти якісь мінімальні там ресурси, та, для того, щоб інвестор пішов на ці території. І є так звані Brownfield проекти, це проекти, які створення індустріальних чи виробничих потужностей на базі старих діючих виробничих комплексів. Тобто, по суті, їх оновлення, нове життя. Запустити нове життя, або я вам скажу, що інвестор досить скептично дивиться до старих будівельних споруд. В Латвії, коли я побачив на території колишнього великого там всесоюзного значення заводу РАФ, який випускав такі автобуси, і там і швидкі вони там їздили, і таксі такі були. Це зараз створений найбільший в Латвії індустріальний парк, де працює, якщо я не помиляюсь, 47 різних компаній там. Там Ікея зайшли, там інші зайшли виробники. Але все, що використано з старого підприємства РАФ для оцих компаній, які працюють зараз в цьому індустріальному парку, це фундамент їхнього підприємства. Все, що нагадую, що там колись був РАФ, то це при вході на цю територію стоїть виставковий як експонати, просто всі моделі цього автобуса, який випускався, а це абсолютно сучасні нові виробничі приміщення, які оператор здає
як промислову нерухомість потенційним інвесторам, які заходять, працюють на їхній території. От ви говорите про те, що Туреччина пішла шляхом створення і розвитку індустріальних парків. Для України це, власне, той розвиток, яким може вона піти для того, щоб відтворювати свою економіку? Безумовно, це один з позитивних прикладів, який варто Україні брати. Я хочу сказати, що при обговоренні цих двох законопроєктів, що в нашому комітеті, що в комітеті з питань податкової і митної політики, були представники Асоціації індустріальних парків Туреччини. Вони наводили приклади, як це в них функціонувало. Ми в багатьох моментах там прислухалися до їхніх порад, як правильніше це зробити. Тому я вважаю, що це хороший приклад для нас теж. Дякую за розмову. Михайло Хміль, народний депутат України, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви з нами. Залишайтеся на парламентському і не перемикайтесь.